Ви дивитесь заключний випуск ранкових новин на ЮА Чернігів. Я Анастасія Лоза. Доброго вам ранку. Зниження ціни на газ від 1 травня може бути не останнім. Про це вчора на засіданні уряду сказав прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Нагадав, на попередньому засіданні він поставив ультиматум голові «Нафтогазу» Андрію Коболєву, зажадав знизити ціну на газ, а як ні, пообіцяв запропонувати уряду звільнити голову управління енергетичної компанії. В понеділок НАК «Нафтогаз України» заявив, що «Нафтогаз» мене почув. Вони зменшують з 1 травня на 300 гривень ціну на 1000 кубів. Я думаю, що це не останнє зниження. Ринки показують зниження. І будемо далі ми дивитись на те, як відкрита «Нафтогаз» буде діяти по відношенню до українських громадян. 71-річний Сергій Подшивайлов з Новгорода-Сіверського живе в однокімнатній хрущовці, отримує 1600 гривень пенсії та має газове автономне опалення. Щомісяця сплачує рахунки за показаннями лічильника. Останній раз я заплатив 641,96, а зимою, виходить, у мене десь около 700, в общем, до 800 рублей. Лучше не буде. Там на 35 копеек, що-то 35 копеек. За них і коробку спичок не купиш. Нагадаємо, торік у жовтні уряд підвищив ціну на газ для населення більш як на 20% до 8,5 тисяч гривень за 1000 кубометрів. Так виконував зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом. Встановлював ринкові ціни для всіх споживачів. За зиму ціни на газ та нафту на ринку знизилися, а 22 квітня в «Нафтогазі» повідомили, за дорученням Кабміну встановлюють нову вартість. Відповідно до зобов'язань перед МВФ, з 1 травня газ мав здорожчати майже до 10 тисяч гривень за 1000 кубометрів, а наприкінці року ця цифра мала перевищити 12 тисяч гривень. Чемпіонат області з легкої атлетики серед юнаків та дівчат віком до 13 років пройде сьогодні у Чернігові на стадіоні імені Гагаріна. Про це нам сказав головний суддя змагань Володимир Рябов. Учасники приїдуть з усієї області. Змагання проводить Департамент сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації спільно з Федерацією легкої атлетики області. Початок у 12:30. На сьогодні у мене все. Інформаційний день. У 13:30 продовжить моя колега Олександра Денисенко. Я ж бажаю вам гарного дня.